19:00 до вашої уваги новини на телеканалі ЮА Черкаси. Мене звати Юлія Норовкова. Доброго вечора. 16 майданчиків для збору твердих побутових відходів облаштували у приватному секторі Золотоноші, повідомив Суспільному начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Флоренко. За його словами, на кварталах, де встановлені нові контейнери, подворовий вивіз сміття припинено. Як поставилися до змін місцеві, розкаже Наталія Кулик. Не встигли перебрати, вже веземо. Все геть у дворі винесли із спокійною душою. І ви вивезли. Я заплатила 44 карбованці за двох чоловік. І у мене в дворі порядок. І з цвітами, і з усіми бур'янами. А раніше де дівали сміття? А де? Палили. І в посадки вивозили. По правді. Ще декілька років тому вивезення побутового сміття із приватного сектору у Золотоноші не було налагоджене, говорить начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Флоренко. З приватного сектору сміття ніхто не вивозив. Саме ініціативою міського голови було налагодження цієї роботи для того, щоб люди не палили сміття, не виносили його в лісосмуги. Розпочали заключати договори в приватному секторі на схему вивозу сміття по-дворовому. Як це було, пригадує жителька Золотоноші Марина Білецька. Жінка мешкає у приватному будинку по вулиці Кошового. Раніше в нас вивозили сміття раз у місяць. Коло двору поставив, машина приїхала, вивезла. Оце особливо літом, як листя, сміття ж набагато більше, взимку менше. То це було дуже незручно. Чекаєш у сараї, десь його складіруєш, за забор вже не виставиш, бо собаки його порвуть. Зараз з плином часу, зміною законодавства, зміною екологічних норм, від такої практики ми починаємо потроху відходити. І на приватному секторі ми почали влаштовувати стаціонарні майданчики збору ТПВ. Із 2012 року вивозом твердих побутових відходів займається комунальні підприємство «Міський водоканал». Тому було прийнято міською радою рішення на закупівлю портальних сміттєвозів і портальних контейнерів по 7,5 кубів. У 2017 році ми придбали машину, яка стоїть зараз, і 10 контейнерів. У 2018 році ми придбали ще 8 контейнерів. В цьому році, в початку року, ми придбали ще один портальний сміттєвоз на базі МАЗа. І плануємо до кінця року ще придбати 11 контейнерів. На сьогодні у Золотоноші облаштовано 16 майданчиків із такими контейнерами. Люди в окрузі 300-400 метрів оплачують його як із багатоповерхівок, так і з приватного сектору. І вони щодня мають право сюди виносити, і контейнер раз у 2-3 дні вивозиться. Другий рік поспіль водієм портального сміттєвозу працює Віктор Вернік. Говорить, бувають дні, коли з одного майданчика вивозити заповнені контейнери доводиться по декілька разів. Буває, якщо такий період, то ми робимо по 8-9 ходок. Вантажити заповнений контейнер на сміттєвоз Віктору Верніку допомагає помічник Ігор Скрипачов. Один, говорить, важить щонайменше 2,5 тони. Буває, немножко більше кидають. Буває, трохи більше кидають. Будівельне сміття, усе буває. У мене отакий комок, я викинула. А те принесло більший комок, воно викинуло. Уже не отакого сміття в нас немає, як було раніше. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Олександра Флоренка, такі майданчики облаштують в усіх кварталах міста. Наталія Кулик, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина. День гарбуза влаштували сьогодні у Черкаському зоологічному парку. Для тварин підготували 200 гарбузів, у які поклали звичну їжу. Годували тварин за графіком. Зі слів директора зоопарку Євгена Вана, такий день проводять, щоб урізноманітлювати побут тварин у зоопарку. Як тварини смакували гарбузовими делікатесами, дивіться далі. Іди, там смаколики є. Першими куштують гарбузове меню ведмеді Гута та Бурмак. Для них підготували 2 гарбузи із рибою та один із солодощами, розповідає завідувачка відділу савців Юлія Івашук. Для ведмедів ми в цьому році запропонували 2 меню. Одні гарбузи поклали їм з рибкою товстолобом, а інші гарбузи із повидлом, варенням, горіхами, навіть зефір був у цьому році.
І ми всі добре побачили, що ведмеді, хоч і говорять люди, що вони солодко такі, люблять солодощі, але в цьому році ведмеді в нас взяли рибку першу, і поки не доїдять цю рибку, вони до солодощів не перейдуть. Далі за розкладом свої святкові страви отримують вовки, зубри, олені та лані. Для останніх у гарбуз поклали моркву, кабачки, капусту, яблука та зерно, додає Юлія Івашук. Подивитися, як годують тварин, до зоопарку прийшла Людмила Мархоцька разом із сином Данилом. Було цікаво нам поспостерігати, як їх кормлять. Що для тварин також бувають свята. Це щось нове, вони бачать, як тваринки їдять. Було б цікаво, аби, наприклад, зробили такий, може, якийсь час, щоб приходили дітки. Я розумію, що кормити не можна, тому що це для тварин вже шкідливо. Щоб був якийсь определений час, коли приходили батьки з дітками і кормили. Нехай це буде за определену суму, але щоб ми знали, що можна прийти і самому це зробити. Для мавп та лемурів зварили кашу, розповідає працівниця зоопарку Віра Гнідаш. Розклали її в ось такі гарбузові тарілки та прикрасили овочами і фруктами. В кашу ми туди кидали ізюмчик, гарбуз, пшоно, меду, на меді. Добра така каша для них. Вони взагалі в нас люблять кашу гарбузову. Тамарінам ми готували, і грунтам маленьким нашим мавпочкам. І лімурам. Лімурварі у нас добре кашу їсть. День гарбуза у Черкаському зоопарку проводять удруге, розповідає Юлія Івашук. Близько 200 гарбузів ми взяли в цьому році саме на День гарбуза. Ті гарбузи, які тварини їдять, ми залишаємо їм, вони їх з'їдають. Наприклад, якщо це хижі тварини, вони гарбузи ці не їдять, вони просто граються. Потім ми ці гарбузи можемо віддати копитним тваринам. Таким чином урізноманітнюють побут жителів зоопарку, додає директор Черкаського зоологічного парку Євген Ван. Для відвідувачів, звичайно, ми готуємо фотозони, щоб було цікаво, а для тварин, перш за все, якщо ми кажемо про програму збагачення середовища, це нам співробітники намагаються зробити так, щоб це було цікаво не тільки для відвідувачів, коли вони бачаться, а перш за все для тварин, тому що, ну, по-перше, треба, якщо для тих, особливо для тих тварин, які не їдять гарбузи в природі, дістати теж м'ясо або рибу цього гарбуза, ну, потрібно якийсь там час або там якось затратити роботу на це. І це, ну, для тварини це, я думаю, що потрібно, тому що в природних умовах дикі тварини дуже багато часу витрачають на пошук, перш за все, продуктів харчування. Юлія Норовкова, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Спортивну спеціалізовану залу для занять дзюдо відкрили сьогодні у приміщенні колишньої тютюнової фабрики «Черкас». На її будівництво витратили 1 мільйон гривень із місцевого бюджету, повідомив директор департаменту освіти та гуманітарної політики «Черкас» Сергій Воронов. Ремонт зали розпочали торік у жовтні. Діти зможуть ній займатися безкоштовно. Який вигляд має відремонтоване приміщення, бачила Дар'я Шевченко. Це 11-річний Данило Левченко відпрацьовує прийоми підсікання суперника. Він займається дзюдо 5 років. Це вид спорту, який допомагає виховати наполегливість та цілеспрямованість. Хлопець розповідає, раніше він тренувався у палаці спорту «Будівельник». Тут зал довший, але він вужчий, а там він і ширший трошки. На відкриття зали приїхали вихованці спортивного клубу «Івазар» із Канева. Серед них Олександр Москалець. Разом із командою вони демонструватимуть прийоми бойового дзюдо. Саме важке – це морально. Тобто дзюдо, ну, такий від спорту, що дуже важко не працювати. Тобто треба техніка, треба сила, треба витривалість. У нас була велика команда, чоловік 40. А все залишилось 10 чоловік команди, самі витривалі хлопці. Спортивне приміщення поділене на дві частини. В одній розташоване татамі – це покриття підлоги із теплоізолюючого матеріалу. В іншій – тренажерний зал, розповідає старший тренер Віктор Король. І додає, одночасно тут можуть займатися 60 учнів. Зараз йде набір діточок від 6 років до 15, з 3 годин. Потім йдуть діти чуть старше, і 18 часово вже займаються самі старші. Зі слів директора департаменту освіти та гуманітарної політики Сергія Воронова, найбільшою перевагою цієї зали є його розташування в центрі міста.
Ну, ми традиційно звикли, що в нас весь спорт захований в спортзалі. Ми сьогодні поступово починаємо витягувати звідти, зокрема, і наші дитячі-юнацькі спортивні школи. Тут тепло, затишно. Я сподіваюся, буде дуже комфортно для наших дітей. Дзюдо один є з найпопулярніших видів спорту, єдиноборств. Тому ми прагнемо розвивати базу для того, щоб діти з різних мікрорайонів могли бути залучені до цього виду спорту. Сергій Воронов додає, що найближчим часом у цьому приміщенні розпочнеться будівництво зала для вільної боротьби. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Ось такі маємо новини суботи. Дякуємо за увагу. Гарних вам вихідних. І наступний випуск новин в ефірі дивіться в понеділок о 7:30.